Шановний пане Голово, шановні колеги народні депутати, правлячий клан придумав фактично новий спосіб збагачення і грабунку української держави. Вчора відбулося чергове засідання уряду, і на цьому засіданні уряду обговорювався і ухвалений був абсолютно жахливий, цинічний, блюзнірський документ, який подальшому, якщо не зупинити цей процес, дозволить грабувати українців. Я маю на увазі постанову Кабінету міністрів України, яка називається «Деякі питання здійснення головними розпорядниками бюджетних коштів, капітальних видатків понад обсяги встановлення бюджетних призначень». Сама назва цієї постанови говорить про що? Вони намагатимуться здійснювати видатки без наявності на це коштів у державному бюджеті. А йдеться, товариство, реально про грубе порушення основного бюджетного українського законодавства, про порушення і нехтування основних принципів бюджетної системи. Це принцип цільового використання коштів, який визначає, що бюджетні кошти можуть використовуватися тільки на ті цілі і на ту мету, яка визначена бюджетним призначенням. Сутність зазначеної постанови полягає в тому, що вирішили взяти кредит на суму не багато, не мало, як 50 мільярдів гривень. І порядок використання коштів цих, і процедуру повернення їх у державний бюджет абсолютно спотворили. 50 мільярдів гривень кредитів уряд намагається залучити для реалізації так званої сумнозвісної програми, яка була напередодні ухвалена тим самим урядом. Це програма активізації економіки на 2013-2014 рік. Нагадаю, що в цій програмі йшлося, що на її реалізацію буде використано близько 400 мільярдів гривень. Причому ці кошти не передбачені у державному бюджеті. Я хотів би просто для порівняння нагадати цифри. Обсяг планових доходів державного бюджету на поточний рік складає 363,1 мільярди гривень. Тобто уряд планує здійснити свої видатки, переклавши на суспільство, переклавши на громаду суму, яка є сьомою частиною від обсягу державного бюджету. Більше того, я вам хочу сказати, шановне товариство, дуже цікаво вони визначили, як будуть розподілятися ті кошти, тих 50 мільярдів гривень. Спочатку, можливо, для того, щоб забезпечити видимість прозорості процесу, уряд планував створити так звану міжвідомчу групу, яка мала складатися з різних міністрів, з віце-прем'єрів, з фахівців відповідних, професіоналів, які мали напрацювати пропозиції. Пізніше, якщо мала ця пропозиція бути схваленою, створена мала би бути фінансово-кредитна рада, в яку би мало увійти аж 13 осіб, віце-прем'єри, міністри і таке інше. Насправді вчора уряд що зробив? Скасували цю процедуру і створили тільки оцю так звану фінансово-кредитну раду в кількості всього-навсього 5 чоловік. Причому це все є наближені люди до віце-прем'єра Азарова. І таким чином буде відбуватися однозначно реальний дерибан, черговий реальний дерибан державних коштів, які би мали належати громаді. Більше того, вони не ввели в цю фінансову кредитну раду ні представників Міністерства промислової політики, аграрної політики, інфраструктури, регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства, що говорять про те, що ці кошти не плануються урядом витрачатися на житлово-комунальне господарство, не планують витрачати на дороги, не планують витрачати на промислові, сільське господарство, а планують чинити дерибан заради майбутніх президентських виборів і для того, щоб знову і знову набивати свої кишені і грабити українців. І все це, товариство, відбувається на фоні намагання ганебно підписати митний союз з Російською Федерацією. Причому уряд Азарова, як завжди це чомусь стало принципом і прикладом в нашій державі, починає приховувати тексти міжнародних договорів. І тільки під тиском громадськості, тільки цієї суботи частину тих договорів було оприлюднено. Що вони підписують? Вони, думаєте, підписують якісь певні економічні угоди? Ні, товариство. Митний союз, та зрештою це вже було за словами відчутно і президента Путіна Російської Федерації. Це є фактично відродження нової радянської імперії. І туди Україна ні в якому випадку не повинна йти. Але продовжуються політичні репресії на цьому фоні, товариство.
репресії проти представників Всеукраїнського об'єднання "Свобода" і інших представників опозиції, репресії продовжуються проти незалежних журналістів. Зокрема, інформую вас, що є такий журналіст Артем Скоропадський, який представляє газету «Комерсант України». Вже цілий тиждень за ним чиниться стеження. Ця людина, яка пише про події на вулиці, про події і протестні акції, акції прямої дії, знаходиться під реальною загрозою для його життя. Я хочу вас проінформувати, що саме зараз, в цей час, відбуваються обшуки в гуртожитках Київської політехніки, де, зокрема, в приміщенні, де проживає активіст студентської свободи Олег Загорянський, сьогодні зранку ввірвалося троє невідомих, які під виглядом представників міліції чинять обшуки. То саме щойно до нас поступила інформація, що обшуки відбуваються в квартирі активістки свободи Оксани Шелест. Я хочу сказати, що сьогодні вночі було заарештовано просто-напросто за розклейку агітаційних плакатів, і до цього часу не випущено, двоє активістів в Тернополі. І взагалі тернопільська міліція чинить чудеса, звіріє ця структура, яка має захищати людей. Протягом останнього тижня 9 активістів свободи були заарештовані. Згортаються, товариство, процеси народовладдя. І я тій владі хочу сказати, якщо ви не зупинитеся, подивіться, що робиться в Туреччині. Вас це то саме.